До новорічних свят залишається зовсім небагато. Українці вже планують, як відзначатимуть їх. Заощадливі господині скуповують найнеобхідніше. Поруч із продуктами харчування поступово на прилавках з'являються і піротехнічні вироби – петарди, хлопавки, бенгальські вогні тощо. За легендами, саме вони на Новий рік мають відганяти від оселі злих духів та всяку нечисть. Тому й не дивно, що щороку із сімейного бюджету чимала сума грошей йде на закупівлю цих розважальних виробів. Купляти салюти лише в спеціалізованих магазинах. Тому що ті піротехнічні засоби, які продаються на ринках, вони сутками знаходяться на вулиці, набирають влагу. Якість цих виробів потім дуже мала. І якщо запалити піротехнічний засіб, не факт, що він відразу спрацює. Якщо і не спрацьовує, то допитливі громадяни одразу починають детально вивчати піротехнічний виріб зсередини, який у невдалий момент вибухає. Наслідки такої цікавості – у кращому випадку переляк, у гіршому – лікарняне ліжко. У Державній службі з надзвичайних ситуацій кажуть, що навіть у спеціалізованих магазинах зберігати піротехніку необхідно з дотриманням певних правил. Піротехнічні засоби повинні реалізовуватись лише в спеціальних магазинах. Повинні обов'язково знаходитись в шафах, щоб не потрапляла волога. І система опалення, яка повинна бути в цих магазинах, лише центральна, щоб не використовувалися електротехнічні якісь засоби, каміни. У Білгороді-Стровському сьогодні функціонують лише два спеціалізованих магазини, де можна придбати піротехнічні засоби. Однак за декілька днів до Нового року кожен, хто бажає перед святами заробити бодай копійку, під видом новорічних іграшок продає петарди, хлопавки, феєрверки тощо. То на даний час ми лише констатуємо факт порушення пожежної безпеки, а міліція, вже керуючись тим, що ми констатували, має право конфіскувати даний товар. Перевірку місць продажу піротехнічних виробів співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій, правоохоронних органів та прокуратури можуть здійснити лише при відповідному розпорядженні Кабінету міністрів. А тому і не дивно, що придбати цю продукцію може будь-хто та будь-де. До речі, купувати піротехнічні вироби мають право виключно дорослі. Діти можуть користуватися ними тільки під наглядом батьків. Олександр Чуханенко розповідає, що досить часто люди, не ознайомившись із правилами безпечної експлуатації виробів, стають жертвами власного недбальства. Якщо піротехнічний засіб перед тим, як почав взриватися, перевернувся, дуже часто буває на бік або ще щось, негайно забрати дітей і просто лягти на землю, щоб не попало в людину. І перед тим, як використовувати піротехнічний засіб, необхідно зробити всіх мір, щоб він не перевернувся. Тобто обложити його якими-то камнями, кирпичами, поставити його використовувати подальше від житлових будинків, подальше його використовувати від дерев, ліній електропередач і так далі. Не намагайтеся випробовувати долю, запускаючи феєрверки у вітряну погоду. За таких умов зірочки мають властивості відхилятися у сторону на значну відстань, а палаючі елементи можуть опинитися на ближніх будівлях та деревах. Аби лиха не сталося, нині є альтернатива, куди саме витрачати кошти. А так, уже другий рік у нас в Україні всі знають акція. Якщо хочете купити піротехніку, краще віддати ці гроші нашим солдатам в АТО. Вони їм більше принесуть користі, ніж ці салюти. Тетяна Бажанар, Андрій Романовський, Анатолій Лук'янчук, Бесарабія ТВ.